сьогодні в парламенті відбувається день так званий Криму. Це 3 роки опору окупації, яка відбувається на нашій території. А нам важливо донести те відчуття, що зараз відчувають наші громадяни в Криму, які боролися, все життя йшли до цього повернення, до повернення на власну батьківщину до Криму. І зараз окупаційна влада знов залякує, виживає їх з своєї території. Ми не можемо це допустити. Ми повинні захищати все можливе і неможливе важелями. Ми повинні закликати міжнародну спільноту, як віце-президент парламентської асамблеї Ради Європи. Завжди вважаю, що найголовніша мета моєї діяльності – це захист прав наших громадян, деокупація нашої території. Ми повинні донести це міжнародну спільноту на всіх міжнародних майданчиках та інституціях. Тому нам і вкрай важливо підтримати людей, які захищають нас, які там без зброї борються за нашу територію, які знаходяться на півострові строгого режиму.